Привіт, це відеоблог «Спитай у тата», я Максим, і як і обіцяв, в цьому відео я розкажу тобі, як встигати гарно вчитися за більшістю предметів у школі. І як взагалі встигати засвоювати таку складну програму, де навіть, можливо, викладаються аж 20 предметів. Так ось, поки я вчився у школі, мені теж довелося через все це проходити, і я розробив свою власну систему успішності в навчанні. Вона складається всього з двох частин. Нічого складного. Зараз бери олівець просто і записуй за мною. Значить, перше, що ти робиш, коли ти розумієш, що ти починаєш зашиватися, що ти починаєш отримувати або недоотримувати нормальні оцінки у школі, і ти реально приходячи після заняття, розумієш, що ти не встигаєш все вчити. Умовно розподіли всі свої предмети, які в тебе існують, всі ці дисципліни, на три частини. Перша частина, тепер увага, перша частина предметів, в які входять, типу там математика, українська мова, іноземна мова, ну, мабуть, історія України. Так? Тобто це ті предмети, ти краще знаєш, які саме, це ті предмети, які входять в обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ЗНО. Це ті предмети, від яких, в принципі, залежить твоя атестація для переходу там, на вищий рівень навчання, чи випускний, чи що ще. Тобто це основні предмети шкільної програми. Їх ми вчимо за будь-яких умов. Землетрус, пожежа, повінь, все, що завгодно, ти сидиш і вчиш предмети, які входять в ЗНО. Ну, повір, ну це там 4-5 предметів, так? Це ж не важко їх вчити систематично. Ти більше, вони ж в тебе не кожен день повторюються, вони в тебе розкидані по тижню. От їх і вчи, зосередься на них, якщо вже ти не встигаєш. Це порада для тих, хто не встигає. Друга частина предметів – це ті предмети, які тобі в принципі лягають, так? Це предмети, які тобі подобаються. Але, розумієш, якщо вони тобі подобаються, можливо, ти з цими дисциплінами якимось чином пов'яжеш своє майбутнє навчання або своє життя. Ну, скажімо, ти там цікавишся тваринами або якимись там клітинними організмами, і тобі от лягає біологія. Ну і вчи біологію. Якщо ти думаєш вступати на медсестру, якщо думаєш там вчитися на якогось біолога саме, бо є такі фахи, так? Тому вчи цей предмет. Вчи цей предмет. Тобто вчи ЗНО і вчи ті предмети, з якими ти пов'язуєш своє майбутнє, якщо ти вже визначився, так? Ну і третя, умовно, категорія предметів – це ті предмети, які, в принципі, можна встигати вчити десь за сніданком, або десь на перерві, або десь ще. Я жодним чином не хочу продемонструвати якусь зневагу цим викладачам, які ведуть предмети ті, типу там охорона, якоїсь там життєдіяльності, безпека, дорожній рух і все таке інше. Слухайте, це дуже важливо для, в принципі, розуміння дитиною світу. Це все зрозуміло. Але мова зараз іде про те, що дитя або ти, як учень, юнак, ти не встигаєш, правильно? От, тому моя порада ось така. Це перша частина, так? Тобто ми розділяємо предмети на частини і за пріоритетами і вчимо найнеобхідніше. Якщо ми бачимо, що наш бал встигаємості росте, тоді ми можемо потихеньку підтягувати інші предмети і вже розподіляти своє навантаження. Ну це, по суті, такий собі, знаєш, модне слово тайм-менеджмент, тобто ти плануєш свій час, приділяючи увагу чи інші задачі і виконуєш. І виконуєш, як правило, успішно, якщо все правильно робиш. Перша частина. Тепер друга частина. Друга частина. Обов'язково, це тобі дуже допоможе, обов'язково. Ось щоденник твій, так? Умовно. В кінці щоденнику зроби собі таку вклейку, таблицю. І ми назвемо її альтернативним журналом встигання, так? За предметами. Ти маєш там написати всі свої дисципліни, які викладаються цього року у тебе в школі, і дублювати за вчителями всі свої оцінки, які ти отримуєш. Потім, ну просто тобі буде зручно дуже бачити, наскільки ти встигаєш. І
і скільки тобі треба витрачати зусиль на конкретний предмет для того, щоб вирівняти за ними ціну. Якщо ти за одним предметом отримуєш одні 12, то повір, ти можеш його не так форсувати, як, наприклад, предмети, за яким в тебе дуже поганенькі оцінки. Просто будеш бачити перспективу, яка оцінка може вийти, яка може засмутити тебе, або навпаки подарувати радість. І таким чином ти зможеш більше зосереджуватися на тих предметах, де ти менше встигаєш. Розумієш? Тобто ти зможеш планувати. Це називається планування. Тобто альтернативний журнал. Повір, дуже корисна штука, і без неї не обійтися, от особливо вже там в середній і старшій школі. Отже, все. Отакі дві поради, і я впевнений, якщо ти їх сприймеш, якщо ти так зробиш, просто спробуй, в тебе все вийде і твої оцінки значно покращаться. А коли твої оцінки покращаться, до речі, по певним основним предметам, типу математики, або української мови, або іноземної мови, то повір, ти вчителі, вони ж між собою теж спілкуються, вони нахвалюватимуть тебе перед своїми колегами, наприклад, там перед вчителем праці чи географії, да? І теж він придивиться до тебе і зробить тобі якусь поблажку з огляду на твої старання, твою системність. Ось і все. Це відеоблог «Спитай у тата», я Максим. Побачимось, підписуйся обов'язково на наші відео і став лайки. Па-па!